В програмі «Інсайдер» по ICTV генеральний прокурор Юрій Луценко демонстрував свою колекцію холодної вогнепальної зброї. Ось ваша декларація, бачимо, рухоме майно. Ювелірні вироби, книжкові шафи, одяг, сумка Шанель, сумка Діор. Що тут тільки немає, колекція картин, годинник коліс Нардан, він здається на вас зараз, годинник Бріге, колекція книг 19-го століття. А де ж зброя? Де ж зброя, яку ви показуєте? Генеральний, не перебивайте, будь ласка, і не тикайте, будь ласка, я з вами гусей не пас, Юрій Віталійович, я не ваш підлеглий. Якщо у вас нема поваги до мене, майте повагу до українського парламенту. Андрій Сергійович, зробити політичну заяву. Я взяв з собою і хотів би зараз зробити заяву для журналістів. Я зробив заяву про кримінальне правопорушення, звертаюсь до Національного антикорупційного бюро, це моя заява директору НАБУ Артему Сергійовичу Ситнику з приводу злочину, який вчинив генеральний прокурор, приховавши своє майно, конкретно колекцію холодної зброї. Але є ще цікавіше. Тут згадували там генеральний прокурор моїх рідних і майно. Я знайшов дуже цікаву річ на нашій рідній Рівненщині, до речі. От генеральний прокурор Юрій Віталійович Луценко, який все життя в політиці або сидить в тюрмі, декларує будинок 859 квадратних метрів. Від собі, 859 квадратних метрів. Коли журналісти, в тому числі, можливо, тут присутні, фіксували вас там, ви спочатку казали, що це не ваш будинок, потім, що ви його орендуєте, потім виявилося, що ви забули, що орендуєте його громадянина Порембіка Степана Васильовича, який є вашим тестом. Ваш тест, якому 75 років, який 12 років на пенсії, який все життя працював на Дубинській автотранспортній базі, не міг фізично заробити, це його зарплати за 1000 років, тому я просив би Національне антикорупційне бюро теж звернути увагу і закликати вас до моральних цінностей, все-таки не гоже старшу людину, навіть родича, плутувати в свої корупційні схеми. А тепер саме головне, що хотів сказати на завершення. Як писав наш класик, за волю народу, за її права, не страшні кайдани, солодка тюрма, бо вільного духу не скути в кайдани. Я нічого не боюсь. Я знаю, що правда на нашому боці. Я думаю, вся країна переконується остаточно про те, що ви просто на замовлення вашого кума Порошенка за його командою виконуєте політичну розправу, намагаєтесь дискредитувати нашу команду, насправді дискредитуєте себе. Ви займаєтесь політичним шантажем, ви досі, можливо, надієтесь, що чи я до вас на поклон за спиною Ляшка прибіжу, чи пан Олег буде з вами домовлятися, того не буде, Юрій Віталійович. Шановні члени комітету, прошу вас підтримати подання на притягнення мене до кримінальної відповідальності. Я людина чесна перед Богом і перед законом. Я хочу в суді довести політичну мотивованість, юридичну безграмотність, абсолютно неадекватність подання проти мене. Дякую вам, слава Україні!